Важке захворювання у Сергія Дриги, який навчається в 11 класі загальноосвітньої школи номер 34, виявили на початку лютого. Одного дня він несподівано втратив свідомість. Діагноз лікарів – пухлина головного мозку, ошелешив родину, друзів і однокласників. Сергію необхідно зробити операцію в найкоротший термін. Його направили до Київського інституту нейрохірургії. Мальчик дуже положительний, відкликається на всі просьби, участвує в общественной жизни школи і класу, собирається поступати в Київський політехнічний інститут. Ми вас дуже просимо, щоб осуществили всі його плани, допомогти сім'ї цього мальчика, для того, щоб була проведена успішна операція. Сергію щиро прагнуть допомогти його однокласники і друзі, які постійно з ним спілкуються і підтримують. Діти вирішили відмовитись від урочистого випускного вечора, аби віддати кошти на лікування Сергія. На операцію потрібно близько 50 тисяч доларів. Її планують провести вже наступного тижня, адже хвороба швидко прогресує. За кілька днів вдалося зібрати 10 тисяч. Така ось ситуація сложилась. С ним. Это был очень сильный удар по нашему коллективу. Никто не ожидал такого. Его состояние на данный момент не самое плачевное. Мы надеемся на самое хорошее и всяко помогаем ему. Мы надеемся, что все будет хорошо. Мы даже не можем думать о том, что что-то будет не так. На данный момент мы всем классом, всем школой собираем деньги на его операцию. Хотим ему хоть как-то помочь. Хто неравнодушен, допоможіть, пожалуйста, хто чим може. Кошти для Сергія Дриги можна перерахувати на карту Приватбанку або Райфайзенбанк Аваль. Реквізити ви бачите на екрані. Не будьте байдужими, допоможіть врятувати життя хлопця. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.